Загальна кількість осіб, яка захворіла за п'ятий тиждень, це є 3877, порівняно з попереднім тижнем це 3301, тобто дійсно відмічається ріст захворюваності. Питома вага дітей до 18 років в структурі захворілих складає 60%. Тобто більше хворіють діти, і кількість школярів, тобто питома вага школярів також в структурі захворілих складає 32%. 200 людей, хворих на ГРВІ, госпіталізували минулого тижня. Епідеміологи прогнозували зростання кількості хворих на кінець січня, початок лютого. Пояснюють, що це характерно для нашої області. Після новорічно-різдвяних святкувань хворих більшає. Сприяє ГРВІ, погода, відлига та різкі зміни температури. Головне застереження від медиків – не можна самолікуватися. При перших симптомах необхідно викликати лікаря. Батькам радять звернути увагу на здоров'я дітей. Хворих дітей не можна пускати в організовані колективи, їх треба залишити вдома, викликати на дім лікуючого лікаря, чи це є дільничні терапевти, педіатри, чи це є сімейні лікарі, і вони відповідно оглянуть дитину і можуть визначити і стан тяжкості протікання хвороби, і чи потрібна госпіталізація дитині, і відповідно назначити лікування. В епідсезоні 2012-2013 років будуть циркулювати вірусу грипу А – Каліфорнія, вірус грипу А – H3N2 – Вікторія і Б – Вісконсін. Епідеміологи радять і дітям, і дорослим, аби не захворіти, дотримуватися кількох простих правил – відпочивати, висипатися, добре харчуватися та одягатися відповідно до погоди. Лише тоді організм зможе успішно побороти інфекцію.